Прощання із захисником. У Сумах поховали Ігоря Апостолюка. Спір за житло. Історія родини з 5 дітьми, які переїхали з прикордоння до Кроловецької громади, а тепер побоюються, що їх виселять. За сльози матерів. Боєць із Сум показав підписаний російський боєприпас, що не вибухнув на позиціях захисників. Російські військові протягом вівторка 12 грудня здійснили 5 обстрілів прикордонних територій Сумської області. За інформацією обласної військової адміністрації, зафіксовано 26 вибухів. 16 мін військові РФ скинули на Великописарівську громаду, ще 6 – на Хотінську. Постріли зі стрілецької зброї зафіксували на території Шелегінської громади. 4 постріли з мінометів зафіксували по Сородинобузькій громаді. Вночі російські військові 5 мін випустили по Свиській громаді. Есманську обстріляли зі стрілецької зброї. За повідомленням обласної адміністрації, обійшлося без загиблих людей. Із солдатом Ігорем Апостолюком попрощалися в Сумах. Воїн був снайпером-розвідником і загинув, за інформацією сумського військкомату, 28 листопада під час виконання бойового завдання в районі Вербового Пологівського району Запорізької області. Відспівали чоловіка в Сумському Свято-Троїцькому соборі. Ігор був прийомним сином, якого родина взяла з інтернату, розповіли батьки загиблого. На фронт, говорить мати Ігоря, він пішов у серпні. Він сперва не казав мені довго, що він йде. Він боявся, і він, коли я дзвонила, він не кипішуйте, мам, я скоро прийду. Я після його слова, я скоро прийду, ми все зробимо вдома. Мені у тут четвер приїхали і сказали вечором вже, що його немає, а тіло доставлять, як зможуть. Він показав, як герой України. Якщо б усі так були герої, просто некоторі відховаються вдома, щоб ніхто не по повісткам йдуть, нічого. А він просто добровольно пішов по контракту. Він такий добродушний, що не попроси, він ніколи не відкаже. Тетя Валя, що вам треба? Я вам все зроблю. Помагав і мені. Здорово помагав. Що треба, тетя Валя? Я й то, я й сьо. Все. Ну, чоловік Богом дан просто. Просто дав Богом. Я таких ще не бачила людей. Я з Ігорем була знайома зовсім немножко. Виділа його у його друзів. Він іноді приходив в той дім, де я часто бувала. Но треба сказати, що Ігор був дуже відзивчивим і у нього не було практично слова «не можу», «не хочу» або «щось там іще», або «я занят». Він завжди допомагав і завжди був щасливим. За місяць, 13 січня, воїну мало виповнитися 27 років. Поховали захисника України на алеї Слави Баранівського кладовища в Сумах. Анна Книж, Віталій Поденко, Суспільне новини, Суми. Справу про державну зраду розглядає колегія суддів Зарічного районного суду. Засідання починається із розгляду клопотання прокурора про подовження обвинуваченому строку тримання під вартою, оскільки попередній строк спливає 3 січня. Обвинувачення просить подовжити його на 60 днів, оскільки кримінальне правопорушення відноситься до категорії особливо тяжких. Може переховуватися від суду та відповідно до відповідальності, яка загрожує йому у разі визнання його винуватим. Вчинення кримінального правопорушення. Також матиме змогу впливати на свідків, які ще не допитані під час судового розгляду в даному кримінальному провадженні. І враховуючи проросійську позицію, враховуючи ті обставини, які ми кримінуються, я вважаю, що він матиме змогу, перебуваючи на свободі, також продовжити вчиняти аналогічні кримінальні правопорушення. Обвинувачений сказав, що заперечує проти такого заходу. Захист подав клопотання про зміну запобіжного заходу. Ми вважаємо, що до такого запобіжного заходу, як домашній арешт, буде достатньо для того, щоб особа в повній мірі могла реалізувати свої процесуальні обов'язки та використати свої процесуальні права. Особа перебуває під вартою вже майже півтора року, тому просимо клопотання прокурора відмовити, а наше клопотання щодо застосування більш м'якого запобіжного заходу у виді домашнього арешту задовольнити.
У зв'язку з воєнним станом суд постановив клопотання прокурора задовольнити і подовжити обвинуваченому строк тримання під вартою до 10 лютого. Продовжилося засідання дослідженням доказів. Прокурор долучив до справи протокол і відеоспостереження за обвинуваченим, а також його листування у телеграм-каналі з номером, який використовує співробітник ФСБ по Курській області. За цим номером обвинувачений відправляв текстові повідомлення, фото, відео, гугл-карти з позначками розташування військових в населених пунктах Сумщини, а також інформацію про блокпости. При в'їзді в город перед заводом «Зехімпром» около 10 чоловік візуально на дорозі. Темно-зелена однотонна форма, на дорогах поставлені бетонні строїтельні блоки, висоту 2-3 метри, накриті камсеткою. Виставлені на дорозі так, щоб одна машина проїжджала зігзагом. Через телеграм також обвинувачений отримував завдання дізнатися про військове озброєння, місце розташування військових, можливу присутність військових НАТО в регіоні тощо. Інформація підтверджена, місце дислокації воєнних определено. Із цих дверей виходили 3 чоловіка, піксельні футболки і у всіх світлоболотні штани, бейсболки. У всіх жовті наклейки на руках. На перший погляд, це ТРО. Події відбувалися у червні 22-го року. Тоді правоохоронці зафіксували також факт отримання обвинуваченим винагороди за передачу даних. На наступних засіданнях суд продовжить вивчати докази, а також має опитувати свідків. Графік засідань по цій справі колегія суддів розписала до червня наступного року. Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини, Суми. Родина Акуленків переїхала до села Буйволове Кролевецької громади у травні цього року з Чуйківки. Їхнє рідне село розташоване у 5-кілометровій зоні від кордону з Росією. Виїжджати звідти, розповідає Світлана, вирішили, коли село військові РФ почали обстрілювати постійно. Ми тут залишаємося, нам туди повернутися в Чуйківку вже нема ніякого резону, бо там гупає щодня і летить дуже близько. У родині 5 дітей, усі мають інвалідність, каже Світлана. На старшій Анюті – 15, найменшому Михайлу – 8. Він у нас майже весь час лежить, на ручки беремо його ненадовго, бо не витримує дитинка, йому дуже важко. Переїхали у Кролевецьку громаду, говорить Світлана, бо тут навчається її брат. Із пошуком житла допоміг голова громади. Забрали з собою все господарство. 15 травня ми їхали оформляти вже ВПО з дітками і заїхали в сільську раду оформити розписку. Я її написала, потім прийшла власник, наче. Підписала, наче її все влаштувало, все було нормально, я платила щомісяця кошти. Ну, я купувала будинок з документами, так як мені пояснювали, за 60 тисяч, все як положено. Потім сусідка мені сказала, що Світа, спитай документи, бо, мабуть, їх немає. Починаючи з травня, жінка виплатила власниці 25 тисяч гривень, але у листопаді вирішила не віддавати гроші, аби їй показали, чи дійсно є документи на будинок. Після цього їхня сусідка, каже Світлана, яка є знайомою власниці будинку, почала погрожувати. Почалися крики, почалися погрози, що ми тебе виселимо. Перед цим 3 листопада був анонімний дзвінок у поліцію. Приїхали поліцейські, наче мій чоловік в центрі села ходить зі зброєю вогнепальною. А в нас її взагалі просто нема. Власниця будинку Віта Адебекова говорить, купували цей будинок разом з чоловіком. Документів зробити не встигли. Коли ж оформлювали розписку з Світланою, мова про них не йшла. Виселяти родину нині не планує, бо й сама залишилася із двома дітьми. Вона у травні місяці як заселилася, я в квітні місяці чоловіка поховала. І в мене було таке, ви розумієте самі, що це таке. Я 8 місяців чекала з війни, він безвісти пропавши був. Я покупала за 80 тисяч. Хазяїн мені скинув 60, то що за 20 тисяч я буду сама документи робити. Так само я їй сказала. А зараз вона живе, вона мені сама не платить. Вже 2 місяці вона не платить. Я ж не ходжу, не виганяю її. Хай живе. Буде совість, хай платить. Не хоче, хай не платить, хай проживає до літа, хай шукає собі хату. Втім, повертати гроші, говорить пані Віта, не збирається. Виплачені 25 тисяч врахує за проживання. Староста села Юрій Замула каже, радив родині оформити документи, зв'язавшись із власником будинку за власні кошти. Та людина, яка продала Віті, вона також купила цей будинок без документів. Але той, хто продавав, він спадкоємець. На той час, коли продавав цій Віті будинок, він їй скинув суму 20 тисяч, так як, наприклад, на оформлення будинку. Тепер же ж можна, щоб цей спадкоємець Віктор оформив на себе, а потім переоформив на Віту житловий будинок.
Аби питань, таких як у родини Акуленків, не виникало, перш ніж платити гроші за житло, радить адвокатка Ольга Думал, необхідно звертатись до нотаріуса. З документами, що підтверджують свідоцтво про право власності на нерухомість, потрібно прийти до нотаріуса і перевірити, чи насправді та людина, якій ви маєте намір в подальшому сплачувати свої кошти, чи являється вона реальним власником цієї нерухомості, чи все в порядку з документами. Якщо це сплачуються кошти готівкою, то від власника береться розписка, що це в рахунок того договору купівлі-продажу було сплачено таку-то суму згідно з умовами договору. Ну, потрібно обов'язково мати на руках документ, що підтверджує, що ви сплачуєте кошти і за що. Такий документ посвідчується у нотаріуса. Той же договір, який уклала родина Акуленків, не є дійсним, додає адвокатка, адже він має бути посвідчений нотаріусом. Свою правоту вони тепер можуть доводити у суді. Поки у родині вирішують, чи звертатись до правосуддя, Світлана додає, вони, поживши у цьому будинку півроку, зрозуміли, що він затісний для їхньої родини та холодний. Тож хотіла би підшукати інші варіанти, а в цей будинок перевести з кордону батьків, які залишаються у Чуйківці. Я готова платити кошти, але має якась бути гарантія, що я виплачу, і ну, не прийде якийсь там чоловік і скаже, це моя хата, і виселяйтеся, бо якби ж мені було куди виселитися, я б виселилась. Ну куди? Катерина Гладенко, Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина. У сумській громаді з початку епідеміологічного сезону гострих вірусних інфекцій на COVID-19 захворіло близько 1600 людей. Двоє нещеплених до цього людей віком старше за 65 померли. Про це повідомила начальниця міського управління охорони здоров'я. Медичний директор Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Людмила Цюкало розповіла про симптоматику, що характерна зараз для перебігу коронавірусної інфекції у людей. Підвищення температури тіла до 38 градусів, ломота в тілі, біль в горлі, першіння горла, загальна слабкість, недомагання. Звертатися до лікаря потрібно обов'язково. Лікар огляне, збере скарги, збере анамнез захворювання, при необхідності проведе тестування або швидкотестом, або візьме мазок на ПЛР. Марина – одна з тих, хто прийшов сьогодні в амбулаторію, щоб вакцинуватися. До цього отримала 2 дози вакцини від коронавірусної інфекції. Вважаю, що це обов'язково робити всім, адже це турбота про власне здоров'я, особливо в період, коли ковід широко поширений, тому вважаю, що це дуже необхідно. Перед щепленням потрібно заповнити поінформовану згоду на щеплення. Далі ми ідентифікуємо пацієнта. Пацієнт повинен пред'явити документи особи. І в системі медичної охорони здоров'я електронній ми знаходимо електронну картку цього пацієнта, його ідентифікуємо і частковий медичний огляд проводимо. Далі пацієнт отримає дозу щеплювального матеріалу і 30 хвилин в коридорі він очікує, якої може, не дай Бог, реакція. Директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Ганна Євженко зауважила, що на прикладі їхнього закладу спостерігають підвищення захворюваності на COVID-19. Насамперед медики радять щепитися тим, хто перебуває в групах ризику. Спостерігаємо більше таку захворюваність легкого і середнього, навіть більше середнього ступеня. Такого важкого перебігу мало наглядаємо. І як бачимо, що самим дієвим і самим дешевшим способом захистити себе від COVID-19 є щеплення. Щеплення 2 дозами і 2 бустерними дозами. На даний час ми в нашому центрі в наявності вакцина Pfizer. Люди, які завершили цикл вакцинації, вони зараз мають отримати бустерну дозу. Ті, хто не вакцинувався першими 2 дозами, відповідно, отримують повний цикл вакцинації. Ті пацієнти, які не пам'ятають, які в них дози були отримані, і коли вони щеплювались, їм необхідно звернутися до сімейного лікаря, який їм нагадає і порадить, яку дозу саме вони мають отримати. Зробити щеплення від COVID-19 можна у міських амбулаторіях центрів первинної медико-санітарної допомоги в будні з 9 до 15 та в суботу з 9 до 12 години. Для вакцинації слід взяти з собою паспорт. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини, Суми. В
руках у Олексія Масюченка позивний водолаз – корпус від російської гранати, що не розірвалася. Під час одного з чергувань на початку грудня 2023-го Олексій та його побратим помітили, що на їх позиції летить російський дрон із гранатою від РПГ-7. Граната, за словами бійців, не вибухнула. По ній довелося стріляти, аби знешкодити. Допис про це Олексій зробив у соцмережі. Вона була пластідом і просто от виплюнула носі. Безпілотник, що ніс боєприпаси з російським написом «За сльози матерів», додають бійці, не завдав шкоди українським військовим. Ми стріляли, попали. Попали по ній, вона пролетіла 3 метри і вибрила. Тобто ми її знешкодили. Уламки з російського дрону водолаз зібрав наступного дня. Подія сталася поблизу укриттів, які українські бійці відбили у росіян. Таку позицію набили ворога. Позиція роздовбанася. Олексій Масюченко – боєць 58-ї окремої мотопіхотної бригади. Майже від початку повномасштабної війни чоловік служить на нулі. Зараз знаходиться на позиціях Донецького напрямку. Тут ми б'ємо Морково. До них метрів 500. Все, що від нашої посадочки залишилося. Сіточку, яку нам підогнали сумчані. Корпус від російської гранати залишився цілим. Його водолаз планує додати до свого домашнього музею війни. Діана Крахматова, Суспільне, новини.